7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. На Донбасі за минулу добу 9 ворожих атак. Один військовослужбовець поранений. Поблизу Березового та Красногорівки противник обстріляв українські позиції з великокаліберних кулеметів і стрілецької зброї. Неподалік Золотого і Троїцького застосував важкі міномети, а на Донеччині запустив через лінію розмежування безпілотник. Наші захисники змушені були відкривати вогонь у відповідь. В Україні за попередню добу майже 19 тисяч випадків коронавірусу. Півтисячі людей померли, одужали понад 7 тисяч. Найбільше нових заражень в Одеській, Дніпропетровській, Харківській, Запорізькій і Донецькій областях. Щепилися проти коронавірусу напередодні понад 220 тисяч українців. Повністю імунізовані від початку вакцинальної кампанії 6 мільйонів 700 тисяч наших громадян. Повного локдауну в Україні не буде, запевнили напередодні в уряді, бо це матиме катастрофічні наслідки для економіки, заявив прем'єр Денис Шмигаль. За його словами, бізнеси, громадські заклади можуть працювати навіть у червоній зоні, але за умови 100% вакцинації персоналу. Наразі вже 5 областей живуть в умовах найсуворіших обмежень. І з 23 жовтня почервоніє ще й Сумщина. А сьогодні набули чинності нові правила міжобласних пасажирських перевезень. Всі міжобласні перевезення будуть дозволені лише, якщо пасажири мають ковід-сертифікат або чинний негативний тест. Ми говоримо і про залізничний, і про авіаційний, і про автобусний транспорт. Громадський транспорт у містах та перевезення всередині однієї області наразі під ці нові правила не підпадають. Наша знімальна група в Дніпрі напередодні вирушила на міський вокзал дізнатися, як люди сприймають урядові новації щодо поїздок між областями. Думки пасажирів зібрала Олена Мендалюк. До перону прибуває швидкісний потяг Київ-Запоріжжя. Пані Наталя змушена подорож скасувати через нововведення. Это какой-то ужас. Короче, не все же могут вакцинироваться. Я, например, перенесла уже коронавирус. Ну, конечно, это было давно. А сейчас у меня такое состояние, что я не могу сделать прививку. И мне придется делать тесты, а тесты стоят денег. А с моей пенсии. На пероні свого поїзда до Львова чекає пані Олена. Вона проти вакцинації і цього не приховує. А я виїжджаю і не збираюсь приїжджати на Польщу, а там далі до Чехії. Путешествую. На моє рішення це ніяк не повлияє. Не хочу, не збираюсь робити це. Не вважаю потрібним. Біля залізничних кас збираються черги. Наталія здає квиток до Трускавця. Через нові карантинні правила жінці довелося відмовитися від подорожі. При цій обстановці я вважаю робити вакцину. Все. Дають нам всі права. Я вакцину першу зробила, жду вторую. Буду їздити свободно. Уже з 21 жовтня сісти на потяг пасажир зможе лише за наявності сертифіката про вакцинацію. При цьому достатньо лише однієї дози щеплення, пояснює керівник вокзалу Дніпро-Головний. Або ж пасажир має зробити ПЛР чи експрес-тест. Для цього просто на вокзалі Дніпра розпочне роботу пункт щеплення. Якщо у вас довідки немає, то, звичайно, вам потрібно вирішити це питання. Або іншим способом добиратися, або все-таки пройти відповідні заходи, отримати відповідні документи. Інформація про вакцинування буде розміщена, вона вже розміщується на вокзалі, буде відкрито цей пункт. Нові обмеження люди сприймають неоднозначно, хоча і погоджуються, зроблено це передусім задля безпеки. ПЦР-тест я за. Ну, зачем нам людей заражать, действительно, если мы болеем короной? Вакцинация – это уже личное дело каждого. Мое здоровье, я решаю, что мне, вакцинироваться или нет. У нас вакцинирование есть, мы спокойно едем себе в дорогу. Нас это никак не касается. Мы за, чтобы вакцинировать, потому как… Я вже боліла, я знаю, що це таке. За дотриманням карантинних правил у потязі стежитимуть провідники, і з ними вже провели інструктажі і навчили відрізняти справжню довідку від підробки. Порушників будуть висаджувати. Олена Мендалюк, Іван Біленко, новини, телеканал Інтер, Дніпро. Латвія від сьогодні на суворому карантині. Останніми днями в країні фіксують по 2000 нових заражень, найбільше від початку пандемії. Влада сподівається, що місяць локдауну сповільнить цей приріст. Наразі крамниці, ресторани, школи, розважальні центри закриті. Комендантська година з 8 вечора до 5 ранку. У Латвії один з найнижчих у ЄС показників вакцинації – 54%. Обмежень для в'їзду туристів немає.
Сполучені Штати збираються вакцинувати проти ковіду дітей. Адміністрація президента оголосила план імунізації 28 мільйонів неповнолітніх віком від 5 до 11 років. Колотимуть препарат, розроблений компаніями Pfizer BioNTech. Упродовж 2 тижнів його має схвалити американський регулятор. У Туреччині заарештували 6 іноземців за звинуваченням у шпигунстві. Серед них 4 росіян, узбек і українець. Їх підозрюють у підготовці збройного нападу на представників чеченської опозиції. В Туреччині – політичному військовому шпигунстві. Чоловікам загрожує до 20 років позбавлення волі. Спецоперацію із затримання турецькі правоохоронці провели в Анталії та Стамбулі ще 8 жовтня. І тоді повідомляли, що всі затримані – росіяни. 9-річна українка перемогла на міжнародному пісенному конкурсі в Сан-Ремо. Дар'я Горошко із Одеси була наймолодшою учасницею. Змагалася вона з представниками понад 20 країн. Із переможницею поговорила Марина Глущенко. Ось він, переможний голос пісенного конкурсу. Дар'ї лише 9, проте в супроводі живого оркестру вона співає дорослу пісню «Титаніум». На великій сцені міжнародного рівня дівчинка вперше. Перед виступленням я не волнувалась. А коли вийшла, у мене таке відчуття, що мені мікрофон, на репетиціях мені мікрофон встраювали, тому що, як я перша, я думала, що зараз мікрофон відкриється, прямо як на репетиції. Співати Дар'я почала 3 роки тому. Паралельно займалася фігурним катанням і танцями. Дар'я показала гарні результати у всьому, за що бралася. Однак перевагу завжди віддавала вокалу. Попала ко мені Дашенька зовсім великою неумеєчкою. Вона в нотки не попадала, у неї все розпливалось. Я одразу слышала голос хороший. Поэтому мы начали занятия, естественно, Даша приняла к себе. Мы начали заниматься, всяческие упражнения, распевки. И постепенно все выравнивалось. И, честно вам скажу, результат у нас просто мега. Потому что она выросла сама. Цьогоріч Дар'я виграла вокальний відбірковий конкурс і за місяць почала готуватися до міжнародного змагання в Італії. Підтримати дівчинку поїхали її батьки. Бабуся ж, яка щодня супроводжувала онуку на заняття, каже, була впевнена, що Дар'я повернеться з перемогою. Я, коли услышала перший раз, коли Дашенька спомнила цю пісню, я була, ну, м'яко сказати, в шокі. Вона, ну, не могла її спомнити так, як треба. А коли я услышала перед уже виїздом Сан-Ремо, я була в шокі, звісно. Вона вже зовсім по-другому її пила. У дитячому конкурсі взяли участь діти з 22 країн. Дар'я – наймолодша з них. Дар'я взяла перше місце, прославив нашу країну, дуже добре, достойно виступила. Хоч вона була і наймаленька учасниця, але вона справилась з задачею. І конкурсанти були дуже багато всесильні. Дівчинка каже, перемозі зраділа. Утім, зупинятися не збирається. Планує вступити до музичної академії в Києві, а згодом виступати на великій сцені Євробачення. Ми від 29 по 30 їдемо в Київ, в музикальну академію. Це мені як подарунок дали, що я виграла. Я хочу на Євробачення. Марина Глущенко, новини, телеканал Інтер. У Японії вивергається вулкан на горі Асо. Стовп попелу і диму здійнявся на понад 3,5 тисячі метрів. Каміння викинуло на відстань близько кілометра. Сталося це на південному заході Японії, у префектурі Кумамото. Рівень небезпеки там підняли з 3 до 5. Людям заборонили наближатися до гори. Ми розширимо зону небезпеки внаслідок потужного виверження. Зберігається можливість повторних вивержень. Саме тому ми наполегливо закликаємо людей не наближатися до вулкана. Через виверження іншого японського вулкана утворився цілий історичний музей. На острові Іводзіма з морського дна піднялися кораблі-привиди. Судна потоплені в часи Другої світової, а точніше їхні іржаві каркаси встеляють узбережжя. Вулкан Сурібаті прокинувся кілька днів тому, і старі кораблі викинуло на суходіл підземними поштовхами. Наприкінці Другої світової у битві за Іводзіму американці затопили 24 японських судна. І поки що це все. Наступний випуск вийде о 8-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.